Мотивуючи відмову в наданні інформації на запит, відповідач зазначив, що у відповідності статтею 32 Конституції України проголошено право людини на невтручання в її особисте життя, покладено заборону на збирання, використання, поширення інформації про особу. У відповідності до статей 6 і 10 Закону України про доступ до публічної інформації, наказу номер 89 від 11.08.2015 року про введення в дію положення про комерційну таємницю та конфіденційну інформацію Линського обласного санаторію «Лісова пісня», інформація про посадові оклади, прізвища працівників та штатний розпис санаторію становлять комерційну таємницю. Ну і позиви зазначає, що з такими доводами погодитись не можна. Відповідач є комунальним закладом, фінансується з обласного бюджету, а отже заробітна плата та інші виплати, премії, матеріальна допомога посадовим та службовим особам є витрати з бюджету. При цьому працівники закладу є отримувачами коштів з бюджету. Відповідно до відповіді закладу, представник відповідача посилається на статтю 6 Закону України про доступ до публічної інформації, частину першу, де він зазначає, що до інформації з обмеженим доступом відноситься конфіденційна інформація, і він відносить до конфіденційної інформації комерційну таємницю. Такі дії представника відповідача є неправомірними, оскільки відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер 611 від 9 серпня 1993 року про перелік відомостей, що не становлять комерційної таємниці. Постанова на даний час чинна і ніким не скасована. Ця постанова Кабміну чітко зазначена, що відомості про чисельність і склад працюючих, їхню заробітну плату в цілому та за професійними посадами, а також наявність вільних робочих місць, не може бути віднесено до комерційної таємниці. Оскільки від представника відповідача не надійшли ні заперечення, ні ті документи, які витребували судом, то суд оголошує перерву в судовому засіданні для надання додаткових пояснень як представниками позивача для того, щоб обґрунтувати свої позовні вимоги і підтвердити зазначені обставини, викладені в адміністративному позові. І повторно ще раз суд надішле запит на відповідача з наданням також додаткових доказів, конкретно матеріали вхідної кореспонденції, які би свідчили про те, що дані запити надходили від вас, ну і підтвердження того, що даний суб'єкт владних повноважень, відповідач, є бюджетною установою, хто є засновником, для того, щоб прийняти справедливе, неупереджене рішення в даній справі.